Тренуються, щоб тримати небо. На Черкащині на бойових чергуваннях військові підрозділу 118-го батальйону. Їхні цілі – ворожі дрони «Камікадзе» та російські ракети, а коли видається вільний час, вояки удосконалюють свої навички у збитті повітряних цілей. Вишкіл бачила наша знімальна група. Ось так саморобний літачок готують до імітації шахеда. Кілька подихів, аби навестись на ціль, і військові починають стріляти. Мета такого полювання на імітатора – до автоматизму відпрацювати усі дії мобільно-вогневої групи під час ліквідації ворожих безпілотників. І бачиш, він маневрує, крило піднімає, а от коли він піднімає до тебе брюхом, тоді ти стріляєш. Майстерність вистеження, супроводу та знищення повітряних цілей відпрацьовують групами. Після тренування обов'язково аналіз помилок. Недоліки, які були, які я спостерігав. Ви не супроводжуєте ціль. Ви дуже, знаєте, то як водій зажимає руля, він скований. Підрозділи ППО так тренуються постійно, аби покращувати свою майстерність. І у всіх бійців спільна мотивація. Щоб краще захистити як своїх рідних, шахети, він летить якби по напрямку. Але він може збитися з курсу і впасти в будь-якому місці, в будь-який будинок. Вночі полювати безпілотник найскладніше, тому тренуванням у темну пору особлива увага. Швидше треба йти, ти медленніше йдеш. Я йду трошки на опереження. Для виявлення цілей вночі військові використовують і прожектори, і лазерні указки, і трасувальні снаряди, аби у ворожих дронів не було жодного шансу долетіти до цілі. Такі навчання ми проводимо досить часто, тому що є потреба в фахівцях, які в змозі виконувати таку роботу. Вести вогонь по повітряним цілям взагалі не дуже просто, тим більше, якщо ця робота виконується в нічний час. На цих заняттях ми відшліфовуємо навички роботи. Вишколи підрозділів та навчання нових фахівців проводять регулярно, аби українське небо було чистим і безпечним. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.